Півшоста ранку лежали з товаришем, говорили собі, обговорювалися, ми сміялися там, як обично. Чую якісь голоса. Висуваю голову, дивлюся, москалі. Ну, метрів 50 від мене. Так почався перший у житті бій нацгвардійця на позивний «Монгол». Чоловік згадує, це сталося на Оріхівському напрямку, на Великдень. І вони мене побачили і бігом до мене, типу, свої, я говорю, що хто свої, ну, в смислі свої, давай мені свої позивні, я свій позивний. І вони посідали біля, вони якраз хотіли займати позицію в норку, залазить в норку. І я кажу товаришу, давай на автомат, говорю, сюди, дає мені автомат. Військовий згадує, бій тривав близько 20 хвилин. Проти 7 окупантів наших захисників було двоє. Монгол вів бій з автомату, а його побратим перезаряджав ріжки. Вони там пробували і обійти мене, і гранати в мене летіли. І один сховався теж за дерево. Якраз так гарненько став. Було видно дубцю, де я йому навалив ту сраку, чую, кричить. Відходимо. Ну, що їм сказав, враження, звісно, адреналін був, дуже сильний адреналін був, тому що перший бій. Але слава Богу, що живий, що залишились, вийшли. Чоловік каже, на позиціях раніше не затримувався. Спочатку в мене були обов'язки ножок. Я заводив людей на позиції, забирав з позиції, ну, заміни проводив, заносив боєприпаси, там, харчі. А потім вийшло так, що потрібно було йти на позицію, замість, ну, товариш не зміг, то я пішов. Я зайшов на позицію замість товариша. І там уже на позиції тримав оборону. Монгол розповідає, під час бою отримав поранення, однак помітив це не одразу. У мене кульове, куля, виходить, зайшла в м'яз, вивернула і вийшла зразу. І два осколки, лихні осколки ми отримали в той же самий день, десь близько обіда. По нас відпрацювали два скида. То вийшло, що у мене сюди в руку і сюди в ту саму руку. А в товариша там трошки, ну, серйозніше, набагато серйозніше поранення, але нічого, слава Богу, його вже витягнули. То вже живий, теж здоровий, відписався, все добре. З позиції військовий евакуювався самостійно. Нині ж лікується та чекає на повернення до побратимів. Ми стоїмо до кінця і будемо стояти, і я буду йти, і поки б'ється серце, буду воювати. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.